Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. У мене ще є сіноя, та якась така новина хороша для вас. Оце дивіться, купила лотерейку. Скільки я на неї потратила? Аж 30 гривень. Знаєте, тут можна виграти 800 тисяч гривень, якщо у вас буде три корони. Надіюсь, у мене буде три корони. Українська національна лотерея. Давайте подивимося. Ось взяла десінчик. Бачите, ось 10 гривень. Ну що, вигравати будемо. Шукати призи. Вісім шансів на виграш. Представте, вісім шансів. Що тут? Ні, ще нічого не виграла. Работаємо далі. Щось так погано стараються ці виграші. Блін, думала корона, ні, не корона. А отут що? Що я вам скажу це? Ну що це таке? Ну не мій день, не мій день, це капець. Тут нічого я не виграла, навірно. Зараз будемо дивитися. Я може щось виграла. Ну, 800 тисяч точно не виграла. А хотілося мені оце. Та мені не треба 800 тисяч, я хочу новий телефон. Мені треба 17 тисяч. Ні, я там бачила за 30 тисяч, ну то дуже для мене дорого, ну хоча б за 17 щось собі купити. Поки своїм трудом не заробиш, виграша ніякого нема. Так, ось тут іще треба витерти. Щось вони оцарівші. Ці лотерейки погано витираються. Може це 10 гривень у мене нещасливі якісь. О. Так, три цвітка, 15, 3, 3, а все должно бути по 3. Грайте, ще вам пощастить, да? Все в разнобой. Клубничка, підкова, зірка, лимончик ось. Що воно таке оце? Нема виграшу. Ладно, підемо ми горіхи збирати. Чи що ми будемо збирати? Обережно треба витирати. Витри. Знайдіть три однакові символи у горизонтальних колонках. Якщо ігрові символи збігаються, білет вважається виграшним. Розмір виграшу визначає ігровим символом, зазначеним в таблиці виграшів. Лохотрон. Це в Сільпо купила. То брала в АТБ, а потім думаю, не буду їм робити касу. Візьму в Сільпо. Нічого я не виграла. Вісім шансів. Що вони це дурять вісім шансів? Які вісім шансів? Тут жодного шанса немає. Тут просто без шансів. Нема шанса. Шансів нету. Так що не грайте, не купляйте, не тратьте гроші. Лучше б я консерви купила, кільки якоїсь, та з'їла її б. Бачите, виграша немає. Дивіться уважно, що його нема. Нема. 30 гривень оце потратила.
Ладно. Спробуйте ще раз. Ця система у мене вже не працює. Не буду більше я пробувати. В сільпо теж не беріть лотерейки, нічого ви там не виграєте. Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Що я мільйон не виграла, розстроїлася трошки. Думаю, зайду в АТБ, що там мені казали, не пускають. Волоси грязні в мене, бачите? Вроді мию, мию, а вони сьогодні в мене грязні. Там теж писали, голова грязна. Ну ладно, вибачте мене, будь ласка, що в мене голова грязна. Завтра, сьогодні вечором помию, я буду спати лягати. Ось, знайшла таке мороженое класне. Буду йти по дорогі їсти, зараз уже вечір, на вулиці темно, по акції 20 чим-то гривень. І оце хороше. От, з'їм два, щоб утішити себе. Це так. Зараз буду йти і їсти. Солодких всіх снів. Дивіться мої відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. ВТБ мене пускають. Я просто устала, і мені взагалі тебе, якщо чесно сказати, вже надоїло. Тут ні акцій, ні знижок, одне розочарування. Оце так. Якщо буде щось цікаве і щось таке трешнякове, ви не переживайте, я вам обов'язково зніму.